Знаєте, пане Юрію, після обговорення наших перших тем, якось ось інші теми, ну, м'яко кажучи, тьм'яніють, так, перед з огляду на ті виклики і загрози, які є. Але менше з тим, давайте розпочнемо все-таки з тих кандидатур. Пан Корнієнко пропонує, ну, буде пропонувати, наскільки правильно ми розуміємо, пані Шуляк. Ось це те, що він буде пропонувати, чи не свідчить це про те, що ця кандидатура погоджена, визначена, ну і власне там це, ну, радше формальність, якісь обговорення, представлення і голосування. Дивіться, ви крім Шуляк називали ж багато прізвищ. От мій фаворит, звісно, Микола Тищенко. Я не зміг нічого зробити, бо пропонував на багатьох ефірах його на посаду голови Верховної Ради. От зараз я все-таки буду підтримувати Миколу Тищенка на посаду голови партії. Тим більше, що сьогодні партія «Слуга народу» знаходиться в такому стані, організаційно розбитому стані, організаційно непідготовленому, і такої партії, яка не здатна сьогодні відповідати на ті виклики, які перед партією стоять. А я вам нагадаю, що і всім глядачам нагадаю, що у партії є одна задача – підготовитися до наступних виборів і завести якомога більше людей на різноманітні посади, починаючи від президента і завершуючи там сільською громадою. На сьогоднішній день Корнієнко зробив все або нічого не зробив для того, щоб «Слуги народу» були такою партією. От він, можна сказати, до ручки довів «Слуг народу», не розвиваючи її, а і тепер перейшов в парламент. Ну, подивимося, чим там в парламенті його діяльність закінчиться. Що стосується, власне, прізвищ, ну, за великим рахунком, какая разниця? От президент ж казав, що какая разниця, будемо російською чи українською говорити – ну, от какая разниця, кого там призначить? Питання не в тому. Питання стоїть в тому, чи потрібна партія «Слуга народу» президенту Зеленському. От ключове питання. Якщо сьогодні буде пані Шуляк призначена, я не думаю, що партія «Слуга народу» буде потрібна президенту. Яка причина і чому у мене такі от висновки? Ну, насамперед, для того сьогодні потрібно на посаду керівника цієї партії дуже сильна людина, яка здатна проводити організаційну роботу і довести партію «Слуга народу» до якоїсь логіки. Створення первинних організацій, створення обласних організацій, повноцінних. Бо давайте пригадаємо попередні вибори. Чим займалися «Слуги народу» в областях? Франшизи продавали. Давали ти не був там, набудь тут. Між собою купа конфліктів серед тих, хто підтримував президента під час президентської кампанії, а потім парламентської кампанії. Там купа конфліктів. В кожній області, майже в кожній області, щоб ми з вами розуміли, були серйозні конфлікти серед тих людей, які в себе вважали причетними до «Слуг народу». Я навіть не можу висловити, що вони були членами партії, але були причетними. І в кінцевому підсумку сьогодні буде призначений ноунейм. А фактично, пані Шуляк, ми про неї заговорили лише от в останній час. Це не хтось із важковаговиків партії «Слуга народу» буде призначений. А відповідно, я роблю висновки, що президент не робить ставку на свою партію, або готується якийсь інший новий проект, який буде, ну, з яким президент взагалі з партією «Слуга народу», взагалі з цією ідеєю, «Слуг народу», президент, очевидно, не вважає, що їм далі по дорозі. Це ви говорите про майбутнє, так? Про, можливо, там наступні вибори, але про теперішнє. Президенту потрібна партія «Слуга народу». Хтось же ж має підтримувати ініціативи президента в парламенті? Ну, само собою, ми ж з вами розуміємо, ні, підтримання ініціатив президента в парламенті і наявність партії – це якби два різних процеси. Є фракція. Так. Фракції, вибачте, коли почався конфлікт, перше з Разумковим. Що перше Разумков заявив? Я ніколи не був членом партії «Слуга народу». Люди добрі, про це всі дізнались тоді, коли Разумкова оголосили врагом народу. А до того, ну, як це, він не був членом партії «Слуга народу». Так виявляється, що і половина депутатів, там, візьміть, порахуйте, хто з них на з'їзди ходив.
Хто з них на з'їзди ходив з фракції? Ви уявляєте собі в політичній партії народного депутата, який навіть не пішов на з'їзд цієї політичної сили. Не то, що не вступив в партію, а не пішов на з'їзд. Цього уявити неможливо. А потім ми ж і на ефірах припускаємо. Почуємо, так я свідомо не ходив, і не хотів ходити. Це само собою. Це вже ми про виправдання так. І наступні кроки цих теперішніх депутатів, які зараз розповзуться по різним політичним проектам, якщо вони комусь будуть цікавими. То вони будуть говорити, потрапив в список, я не був, я не участвував, я повз проходив, мене випадково в депутати забрали. Ми все це з вами прекрасно сьогодні розуміємо. Інше питання, що люди цього не знають. І люди ще віддають свою довіру цій політичній силі, яка, нагадаю, біля 20% має підтримки. Це колосальна підтримка. П'ята частина населення підтримує партію, якої не існувало, в якій всіх обманули, давайте пригадаємо, хоча б пригадаємо соціальні ліфти, які обіцяли, як люди будуть зростати, що попередня влада чи там попередники всі разом хотіли ж об'єднати, хай буде. Всі попередники не давали можливості молоді рости, от зараз буде. Брат Єрмака намагався соціальний ліфт зробити, ми пам'ятаємо всі ці відео, і якось всі про це забули, і здається, що все нормально. Просто б його брат пропонував, продавав, ходив посади, він помилився. Очевидно, це от такий соціальний ліфт. А що стосується власне партії, вибачте, вже минулого року на місцевих виборах «Слуги народу», маючи шалену підтримку президента серед людей, серед виборців, не перемогли вибори до місцевих рад. І фактично відповідальність, я особисто покладаю відповідальність за цю ситуацію на Корнієнка. І я так думаю, що сьогодні очолить партію «Слуг народу» людина, яка не здатна буде організувати адекватну роботу. І не тому, що ця пані, я її не знаю, і є організаційних можливостей, я не можу оцінити. Не тому, що вона якась не така, ми це подивимося вже дуже швидко, там буде з'їзд, будуть якісь перші кроки, заяви і так далі. А тому, що, з непотрібом. Так і будуть себе поводити. Якщо це не потріб, то там хай не знаю, 7 п'ядей во лбу організатора поставлять, він нічого не зможе зробити. Разумков каже, що тиснуть на цих обранців, які зголосилися війти до міжфракційного об'єднання «Розумна політика», тиснуть і в «Слузі народу», і в Офісі президента. Тиснути як в такому випадку можна? Ці люди, зрозуміло, що підтримують політику, так, або там думки, напрямки, бачення разом. Слухайте, чим далі розвивається історія з Разумковим, в мене таке враження, що мозковий центр з розвитку його рейтингу засідає в офісі президента. Тому що всі кроки, які робить сьогодні фракція, президент, спікер, інші депутати, всі, хто представляє владу щодо Разумкова, це допомагає піднімати йому рейтинг. Вибачте, по-перше, така купа людей, слуг народу, записалася це міжфракційне об'єднання. Добре. Чоловіка 3-4 з цієї групи мають відданість до Разумкова. Да? Він їх там привів, він їх фактично в список включив, заради нього вони потрапили. І в знак вдяки чи бажання в майбутньому мати преференції, вони біля нього і готові, точно так само, як і Разумков, розділити там історію. Виженуть з парламента, виженуть з фракції, і вони за ним підуть, це нормальне явище. А решта, що не розуміли, що Офісу це не подобається, прекрасно розуміли. Офіс сьогодні заявляє, Разумков заявляє про те, що тиск здійснюється. А що не ясно було, що буде здійснюватись тиск? А прочекайте, а що не ясно, що ми зараз, розмовляючи про це міжфракційне об'єднання, піднімаємо рейтинг Разумкову? Теж зрозуміло. Тобто, чим більше Разумкова сьогодні будуть бити, тим вище в нього буде рейтинг, тим вище незадоволені слугами народу будуть перетікати
в не до Бойка, Порошенка і Тимошенка, а будуть перетікати до когось нового, на їх погляд, адекватно. І цей новий адекватний, вони ж за нього голосували. Тепер вони йому віддають рейтинг. Внімання, вопрос. Офіс президента не придумав Разумкова? Можливо, і придумав. Можливо, це партія придумана Офісом президента для того, щоб такий проект з об'єднання людей в якійсь політичній силі, але не дати їм можливість перебігти до реальних конкурентів. Ну чому не варіант? Варіант. Бо чим далі, я ще раз наголошу, чим далі я дивлюсь, як розвиваються події, тим вони стають все цікавіше, і більше підтверджується така думка. Ну, звісно, вона може мінятись, вона може не відповідати реальності, але навіщо сьогодні Офісу гратися з Разумковим? Номер один. Для вбивства рейтинга Разумкова – це його забуття. От відправити його в забуття. От взагалі ніяк не чіпати. Щоб йому не було приводів для створення якихось інформаційних речей. Ну, якщо ви їх даєте, якщо там Арахамія виходить, цілий голова фракції виходить і каже, Разумков поганий. Ну, ясно, що всі звернуть увагу, чого він там поганий. Так це ж ви погані, ви говорите про хорошого поганий. Ну, одним словом, історія говорить про те, що і один проєкт, і другий проєкт, один буде розвиватися, а другий в якомусь непевному стані. Цікаво буде подивитися, як розвиватимуться події, але чи припускаєте ви, що в таких собі в лавах прибічників Разумкова навіть можуть з'явитися і ті, хто голосував за його відставку? Абсолютно. Я більше того скажу, що Разумков буде їх з задоволенням запрошувати в свій проект. Ну чому ні? І це, до речі, теж буде підтвердженням тих слів, що це можливо все працює під егідою Офіса. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що багато хто проголосував за відставку Разумкова не тому, що вони погано до Разумкова відносяться, а тому, що так треба було. Ну, така кон'юнктура така. Ну, мусиш зараз натиснути, бо на тебе завтра буде тиск. Але ж багато хто з цієї монобільшості прекрасно розуміє, що другий раз їх в список до Верховної Ради не покличуть. От є така кількість людей, які прекрасно вже на сьогоднішній день розуміють, що оце все, папарашам їм бабки пороздавали якийсь період, а далі все, всім спасіба, всім до свидання. Це є така велика група людей. Далі група є людей, які розуміють, що їх візьмуть в список, але вони не пройдуть, тому що рейтинга не буде, ну такого високого. Mm-hmm. Вони теж, знаєте, будь 97-м в партії, яка максимум набере 50 чоловік, ну ви мені пробачите, ну ми з вами прекрасно розуміємо. Але це вже люди, ну це маргінали, да, перші маргінали, про яких я говорив, а другі ж то активні в політиці, їм зараз треба шукати, куди пристроїться, щоб вони завтра ще раз переобрались. Тому от особливо ця друга група почне активно шукати, куди ж пристроїться. Яценюк, Гройсман, хто там, Разумков, хто там ще, кого там ще називають, ще когось там називають, не буду всіх перелічувати. І будуть вони шукати, куди пристроїтися. І назва політичної такої тихої комфортної гавані жодним чином не важлива. Ну, головне, щоб були ще в списку. Абсолютно. Ми ж з вами, знаєте, можна депутатів критикувати за це, але давайте будемо відверті і дивитися правді в очі. Ну не заради ж мого або вашого блага людина пішла в народні депутати. Вона пішла заради свого блага. Задовільнити владні амбіції, бути на телевізорі, бути з грошима і взагалі пишатися перед мамою і тьощою, що він народний депутат. Ну, раді цього ж він пішов. Ну, ніяк не заради нашого блага. Тому ми з вами відверто маємо розуміти, і що ці люди будуть шукати такі речі. І їх за це винуватити не можна, тому що людське все надто людське, як казав один
грамотний чоловік. Будемо резюмувати цю тему з огляду на всі розклади в партії. І ви, даруйте за тавтологію, розклали по поличках все, що відбувається. Так само у фракції, так само з Разумковим. Варто очікувати позачергових виборів? Це потрібно? Чи це, ну, будуть дивитися з огляду на ситуацію в Офісі Президента? От дивіться, якщо б моєї думки сьогодні запитав президент, я би оголосив терміново дострокові вибори, тому що дострокові парламентські вибори найбільш вигідні, власне, пану Зеленському. Бо ми зараз входимо з вами в серйознішу, круту енергетичну кризу, яка спричинена там світовими чинниками, але в якій ми, як завжди, постраждаємо дуже серйозно. У нас нема зараз вугілля. От ради інтересу, от нехай би журналісти вашого каналу показали фотографії з ТЕЦ. Там пусте поле, там, де завжди гори вугілля перед опалювальним сезоном були, там зараз пусті поля. Вугілля нема. Газ, зрозуміло, запускається Північний потік, і історія з газом Путіним і Європою – це тільки ж початок. Ще шантажа справжнього не було. Те, що там по 1100 – це гроші, це папірці. Насправді ще серйозних проблем не було, бо для Путіна це не гроші, не питання грошей, не питання доходів, хоч це дуже важливо. Про шантаж дуже коротка ремарочка. Минулого тижня, якщо я не помиляюся, то той такий Лукашенко якось сказав, що в контексті санкцій, якщо запровадять, то ми ж гріємо Європу, а ми Ямал Європу прикрутимо. Абсолютно. Це тільки підтверджує мої слова, що не гроші зараз. Газ – це сьогодні не гроші, однозначно. Вибачте, в Китай вони продають по 130 газ. Якщо ми всі з вами маємо зрозуміти, побудовано газопровод з Росії в Китай – $130. Ми в лучші часи і любві між Україною і Росією не отримували по 130. Це раз. Третє, електроенергія. Наші управлінці енергетичні вже довели історію до того, що ми мусимо в Білорусі брати. Білоруси теж сказали, що, ребята, всім спасибо, всім до свидання. Тобто президенту треба готовитися, що буде холодна зима, що зростуть колосально, зростуть ціни на все, абсолютно на все. Так. На Новий рік, от новорічний стіл для українців буде просто золотим. Бо от і ця енергетична криза в кінцевому підсумку спричинить глобальну економічну в країні кризу. Економічну. Я навіть більше вам скажу, що ця криза здатна спричинити гіперінфляцію. І що прийдеться президенту робити, коли в хаті холодно, ну, батареї не будуть гріти, і світло вечорами буде? Він має вийти на телевізор і сказати: я, мої любі українці... Це якщо українці, світло буде, щоб телевізор працював. Повірте мені, щоб президента показати, знайдуть, як включити світло. Він вийде і скаже: любі мої, мене підвели оці на букву «П» погані. «П» – це погані депутати. Я розпускаю сьогодні парламент. Пробачте мені, от більше з цією політичною силою нічого мати не хочу, тому що підвели мене Богдан поганий, Разумков поганий, хто там ще поганий, Данилюк поганий. Так. Вони ж понабирали цих депутатів, а я хороший, от в такій ситуації опинився. Тому президенту терміново треба оголошувати дострокові парламентські вибори. Ну, принаймні до зими, до Нового року точно.